Дітям радість, батькам клопіт. Навчання у Берегівських ЗОШ призупинене. Всі школи і дитсадки міста до 16 січня закриті на карантин. Таке рішення ухвалили за підсумками засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Було винесено рішення запровадити карантин з 23 грудня. Під час канікул ми проводили моніторинг захворюваності дітей. 5 січня на комісії вияснилося, що близько 20% дітей все ще хворі. І комісія винесла рішення продовжити карантин до 16 січня. Хоч хворих на грип та ГРВІ менше, ніж попередні тижні, але підпоріг все ще перевищений. Варто відзначити, дитсадки та школи пустують не тільки у Берегові, але й в цілому районі. За інформацією, що нам надали санепідеміологи, найбільше випадки захворювань фіксували у дітей до 4 років. З 1 по 8 січня 2017 року 480 жителів Берегова та Берегівського району перехворіли на грип та ГРВІ. З них 26 осіб госпіталізували. За останні 3 дні кількість хворих зменшилося в рази, їх 26 чоловік, із них 6 опинилися в лікарні. А пропущені уроки діти надолужать, запевняє начальник міського управління освіти. До того ж, за час карантину заощаджуватимуть на опаленні. Зауважимо, що через велику кількість хворих продовжили також карантин і в Ужгороді. Водночас у Мукачеві школи залишаються на планових канікулах після карантину, а ось дитсадки вже запрацюють наступного тижня.